Один загиблий, один поранений. Українські захисники знову під ворожим вогнем. Диверсифікація на тлі інтеграції. Білорусь закупила партію нафти в Норвегії, а не в Росії. І зі зброєю в руках. Прибічники права на володіння зброєю влаштували протести неподалік столиці Сполучених Штатів. Головні події дня, що минає, оглянемо випуску новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, окупанти знову завдали втрат українським військовим на сході. За оперативними даними штабу операції об'єднаних сил, один боєць загинув, одного поранено. Протягом доби російські найманці порушили перемир'я 11 разів. Били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Ворожим вогнем накрило українських оборонців поблизу Павлополя, Мар'їнки, Травневого та Луганського. А біля Оріхового противник випустив 17 мін зі 120-міліметрового міномета. Сьогодні бойовики зі стрілецької зброї атакували позиції українських захисників біля Красногорівки на Донецькому напрямі. Новітні безпілотники стануть на озброєння сил НАТО. Високотехнологічні дрони Global Hawk здатні перебувати у повітрі до 30 годин без дозаправки на висоті 18 кілометрів. Апарати патрулюватимуть повітряний простір над територіями Альянсу, але зможуть фіксувати і що відбувається у сусідніх країнах. Свою місію дрони мають розпочати до 2022 року. Коментуючи новацію, генсек НАТО Єнс Столтенберг зокрема підкреслив, якби Альянс мав такі дрони раніше, він міг би отримати більше оперативних даних щодо анексії Криму та вторгнення Росії на Донбас. Український літак рейсу «Тегеран-Київ» був збитий двома ракетами класу «Земля-повітря». Їх випустили з зенітно-ракетного комплексу «Тор-М1» російського виробництва. Про це пише інформагенція «Блумберг» із посиланням на звіт Організації цивільної авіації Ірану. У документі, зокрема, йдеться, що лайнер зазнав аварії за 3 хвилини після злету на висоті 2469 метрів і що реєстратор польоту і бортові самописці збитого судна – одні з найбільш передових пристроїв у своєму класі, тож Іран просто не має засобів для їх декодування. Нагадаю, 8 січня літак міжнародних авіаліній України, що виконував рейс за маршрутом Тегеран-Київ, було збито на територію Ірану. На його борту перебували 176 осіб, серед них 11 громадян України, зокрема 9 членів екіпажу. Ідемо далі. Білорусь закупила в Норвегії 80 тисяч тонн нафти на тлі конфлікту з РФ. Про це повідомила агенція Белта. За інформацією видання, сировину переправили до литовського порту Клайпеда, звідти доставили до Білорусі залізницею. Нагадаю, 1 січня Росія зупинила постачання нафти до Білорусі через те, що не вдалося узгодити питання ціни. Вже 4 січня державний концерн «Белнефтехім» повідомив про домовлення з російським постачальником про нову партію. Утім, в уряді Білорусі водночас повідомили, що вивчають варіанти альтернативних поставок. 50-й ювілейний Всесвітній економічний форум стартував у швейцарському Давосі. У перший день роботи зібрання туди прибув головний гість – Дональд Трамп. Про що розповів світовим лідерам очільник Білого Дому і взагалі, які теми розглядають на бізнес-саміті – дивіться далі. На появу Дональда Трампа в Давосі особливо чекали. Востаннє американський лідер виступав на цій бізнесовій платформі 2018-го. Торік їхати відмовився через політичні проблеми. Демократи не могли дійти згоди з республіканцями. Країні загрожував шатдаун. Цього разу клопоту не менше. Самому президентові загрожує імпічмент. І поки Сенат готується до відповідних слухань, американський президент у Швейцарії розповідає про успіхи його країни в економічній сфері. Америка знову на коні, як ніколи впевнено. Лише за один минулий тиждень Сполучені Штати уклали надважливі угоди. Одну з Китаєм, а іншу з Мексикою та Канадою. Таких масштабних домовленостей ще ніколи не було. Вони представляють нову модель торгівлі для 21-го століття. У своїй промові Дональд Трамп буквально випромінював оптимізм. У світовий апокаліпсис, про який попереджають екоактивісти, очільник Білого Дому не вірить. Хоча запевняє, що вважає захист довкілля дуже важливим. Оптимізм американського лідера розділив і головний організатор форуму. Мене особливо дуже вразила кінцівка виступу Дональда Трампа. Я сам відчуваю, що в нашому світі надто багато песимізму та цинічності, а він відкрив оптимістичний конструктивний погляд на наше майбутнє.
Чи буде це майбутнє оптимістичним – це ще питання, особливо з точки зору самих екоактивістів. Збереження довкілля в умовах економічного розвитку – це ключова тема цьогорічного форуму. Від імені захисників природи у Давос прибула шведська школярка Грета Тунберг. Торік вона стала відомою на весь світ своїми закликами до можновладців вплинути на кліматичні зміни. Дівчина визнає, поки що бореться з вітряками. Складається враження, що клімат і довкілля – це нині дуже гаряча тема. І велика вдячність за це молоді, яка її просуває. Але якщо придивитися з іншого боку, то насправді жодних змін не сталося. І викиди вуглецевого газу в світі не зменшилися. А це те, чого ми серед іншого хочемо домогтися. Виступивши на форумі, дівчина знову взялася за звичну для себе справу. Приєдналася до кліматичної демонстрації. Цього року протестний рух на економічному форумі особливо активний. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Ну, а вже завтра в Давосі виступить президент України з півгодинною спеціальною промовою, як анонсовано на офіційному сайті форуму. Ну, а що за промову готує Офіс українського президента, дізнаємося менше, ніж за добу. Ну, а тепер від глобальних зборів до місцевих проблем. Міські лікарні у Черкасах залишилися без донорської крові. Підґрунтя нинішніх негараздів було закладено ще 2 роки тому, коли обласна рада здала в оренду комерційній структурі приміщення і частково обладнання єдиного місцевого центру переливання крові. А фінансувати сам комунальний заклад припинила. До нового року приватники ще забезпечували медзаклади міста компонентами крові, а зараз вимагають працювати з ними за контракт. І купувати матеріал. Більше розкаже Станіслав Кухарчук. У хірургію 3-ї міської лікарні Черкас везуть тяжких пацієнтів з усього міста. Стан 80-річної Галини Гаврилівни ледве стабілізували. Та через кровотечу їй необхідне термінове переливання крові. Перед операцією хірург у розпачі, крові в лікарні немає. Мені ночі було сказано, що крові на станції переливання немає. І нам не дали. Ми тільки що по новій зранку ще раз вже на нову зміну дзвонили у 8:05. Вони сказали, що немає. Раніше компонентами крові лікарню забезпечувала обласна станція переливання, але напередодні профільне управління обладміністрації розіслало міським медзакладам наказ або укласти договір про закупівлю крові, або переробляти її на місці. Такої можливості у 3-ї лікарні немає, та й купувати немає за що. Ніхто не буде шукати, хто який наказ видав, від якого числа. Спитають, а що ж ти, чого ти не врятував? Скажи, в мене було крові. Найближчий заклад, де лікарня може купувати кров – це обласна станція переливання. Та у 2018-му через брак фінансування обласна рада передала приміщення станції частково її обладнання в оренду на 10 років приватній компанії. Працівники колишнього комунального закладу «Банк донорів і крові» теж дістались приватникам. Перевертайте, будь ласка, ручку. До нового року приватники постачали компоненти крові в лікарні благодійно. Тепер лише за договором, пояснює заступник директора підприємства. 1,5 роки тому він теж був заступником, але голови Черкаської обласної адміністрації. Я є найманий працівник в приватній установі, яка в тому числі займається медичною практикою. Тут є великий штат медичних працівників і кров – це товар. Ну, це ліки. Із цим товаром в обласних лікувальних закладах проблем немає. Вони підписали угоди з приватниками, а обласний бюджет передбачив на закупівлю крові 3 мільйони гривень. Це ж саме чиновники пропонують зробити і міським лікарням. В будь-якому випадку їм прийдеться проводити тендерні процедури. Чи це зараз вони будуть це робити, чи вони вже будуть співпрацювати з Національною службою здоров'я України, коли вона їх буде фінансувати і так далі. За попередніми підрахунками, лише 3-я міська лікарня Черкас на рік потребує 700 літрів крові. За розцінками приватників, це 6 мільйонів гривень. Тобто річний бюджет закладу на закупівлю медикаментів. Якби комунальну станцію переливання крові не передали у приватні руки, то вже з 1 квітня її фінансувала Національна служба здоров'я. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Несподівану знахідку зробили жителі райцентру Хотин на Буковині. На околицях історичного міста виявили несанкціоноване звалище. Причому, якщо вірити чекам та квитанціям, що їх активісти розкопали у непотрібі, який, до речі, вже почав розкладатися, ароматний та недружній для довкілля подарунок буковинцям зробили жителі іншого міста пам'ятки – Львова. Тему продовжить Ольга Паламарюк.
Гори сміття Дмитро Потемковський побачив цими вихідними біля Хотина. Непотріб вивалили прямо на дорозі. Ще частину вивантажили у лісі поруч. Ми шоковані, звичайно. Це саме перше. З вечора сміття не було, зранку воно з'явилося. Серед сміття знайшли чеки, квитанції та чимало документації. Усе зі Львова. Ось місто Львів. Кафе. Чек з Львів, проспект Шевченка. Навіть ксерокопія паспорта Новояворівського району Львівської області, якої жінки. На місце викликали екологів. Ті встановили, сміття пресоване, а отже перевезли його спецтранспортом. На площі 75 метрів квадратних об'єм сміття становить близько 150 метрів кубічних. Сміття належить до побутового. Тобто, по суті, такого серйозного чи хімічного забруднення ми не бачимо. Проте ми Державною екологічною інспекцією відібрано проби ґрунту. У міській раді вже створили спеціальну комісію, а поліція за фактом правопорушення відкрила справу. Дане правопорушення кваліфікується за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дана стаття передбачає порушення благоустрою. Санкція даної статті передбачає штраф у сумі від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів громадян. Сміття не довезли до міського полігону, який усього за кілька сот метрів звідси, бо перевізник вирішив зекономити, припускають у Хотині. Мені здається, що це була недобропорядність тих перевізників, які безпосередньо перевозили, і вони вирішили далеко не везти, а просто викинути на будь-якому з'їзді. Я розцінюю даний інцидент, що його потрібно вирішити, сміття зібрати. Я би хотів, щоб все-таки усунули дану проблему винні особи. Розпочали своє розслідування і у Львівській міськраді. Якщо буде потреба слідчим органам Чернівецької області або яким-то органам міста Хотин, ми абсолютно будемо надавати всю інформацію. Ми будемо розбиратись, щоб в цьому питанні була поставлена крапка. Якщо все-таки хтось із контрагентів перевізників міста Львова буде сурово покараний, ми з ним працювати більше не будемо. Це вже не перший випадок, коли зненацька з'являються стихійні сміттєзвалища на Буковині. Однак винних жодного разу так і не покарали. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Офіційних вибачень від Лондона зажадав Київ. Підставою для обурення став вже горизвісний антитерористичний посібник для британських поліцейських. Нагадаю, на сторінках документа було виявлено малий герб України – тризуб. Причому виявлено в розділі, який описує знаки та символи праворадикальних груп. Окрім офіційних вибачень, Київ вимагає негайно видалити символи з посібника. У британському уряді визнали, що завдали образу українцям, але із вибаченням не поспішають. Подробиці всієї історії від Світлани Чернецької з Лондона. Ось це татуювання із тризубом спричинило дипломатичний скандал. Його розмістили у британському антитерористичному посібнику для вчителів і медиків, поруч із нацистською свастикою та іншою расистською символікою. Цей довідник розповсюджують по всій Англії. Він має допомагати працівникам швидше розпізнавати радикалів і одразу ж інформувати правоохоронні органи. Державний герб України бере початок з Київської Русі та є одним із символів єдності українців. Він широко використовується державними органами влади та громадськістю. Будь-яке пов'язування державного герба України з екстремізмом ображає почуття мільйонів людей в Україні та за її межами. У британському уряді відповіли на претензії Києва. Запевнили, не хотіли образити Україну. Щоправда, вибачень не надійшло. А в антитерористичній поліції пояснили, яким чином національний герб потрапив до переліку символів радикальних організацій. На жаль, праворадикальні групи не вперше незаконно присвоюють національні символи як частину своєї ідентичності. І це є причиною того, що деякі національні прапори та символи відображені в нашому документі. У поліції наполягають, тризуб у цьому списку не помилково, адже його використовує група, що має стосунок до британської неонацистської організації «Національна дія». Її члени захоплюються Гітлером і виступають за домінування білої раси. До речі, є у довіднику і символіка українського полку «Азов». Його віднесли до угруповань супрематистів. Щоправда, правоохоронці наголошують, не всі знаки та символи в документі несуть терористичну загрозу. Зокрема, у посібнику вказаний «Грінпіс» та інші екологічні та зоозахисні організації. Але українське МЗС не поступається. Вимагає негайно видалити тризуб із поліцейського посібника та наполягає на офіційних вибаченнях від британців. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу Інтер.
Чи загрожує світу пандемія нового коронавірусу, який викликає пневмонію? Вже завтра на екстреному засіданні це питання обговорять експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. І наразі влада КНР повідомила про 300 випадків хвороби. Утім, експерти не виключають, що інфікованих набагато більше. Про новий вірус та його діагностику розкаже Тетяна Логунова. Прикордонники у масках і спеціальні термальні камери, які реагують на підвищену температуру людського тіла. В аеропортах Японії усі, хто прилетів з Китаю, спершу проходять перевірку у зоні карантину. Такі самі заходи безпеки запровадили в Індонезії та Південній Кореї, аби попередити поширення небезпечного коронавірусу, який викликає тяжку пневмонію. Після прибуття літаків з китайського міста Ухань ми проводимо посилену дезінфекцію. Це необхідно, аби наші пасажири були у безпеці. Перші випадки зараження новим вірусом зафіксували минулого року у китайському місті Ухань. Усі хворі працювали на місцевому рибному ринку, який влада терміново закрила на карантин. Утім, зупинити поширення вірусу не вдалося. Наразі тільки у Китаї, за офіційними даними, інфіковані майже 300 людей. Про перших захворілих уже повідомляють Японія, Таїланд та Південна Корея. Шестеро людей померли. Відомо, що новий коронавірус, який вже називають вірусом Уханя, уражує дихальні шляхи і викликає вірусну пневмонію. Вже розроблено спеціальний тест, який може діагностувати хворобу. Відомо також, що вірус передається від людини до людини. Влада Китаю обіцяє взяти спалах захворювання під контроль, незважаючи на те, що зараз у китайців новорічні канікули, і вони активно подорожують країною і світом. Утім, обіцянки високопосадовців жителів КНР не заспокоюють. Люди намагаються захистити себе хоча б за допомогою масок. Звісно, я хвилююся. Добре, що вдалося придбати маску. У магазинах біля мого будинку їх уже розкупили. Так багато людей захворіли, соціальні медіа тільки про це і пишуть. Завтра на екстрене засідання збереться Всесвітня організація з охорони здоров'я. На зустріч приїде і делегація з Китаю. Експерти ВОЗ планують оцінити ступінь загрози нового вірусу і ймовірність пандемії. Востаннє її оголошували у 2009-му через поширення вірусу H1N1, так званого свинячого грипу. Тоді його жертвами стали 18 тисяч людей. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини, телеканал «Інтер». Новим ватажком терористичного угруповання «Ісламська держава» став один із його ідеологів – Амір Мухаммед Саїд Абдельрахман Аль-Мауля Аль-Салбі. Про це з посиланням на джерела у спецслужбах повідомило британське видання «Гардіан». Видання назвало нового провідника близьким соратником колишнього голови угруповання Абу Бакра Аль-Багдаді, якого наприкінці жовтня ліквідували американські спецслужби. Державний департамент назвав Аль-Мауля уродженцем Іраку, радикальним проповідником та одним із заступників Аль-Багдаді. Збройні протести поруч із американською столицею у штаті Вірджинія. Масові акції на підтримку права на носіння зброї. Чому його хочуть забрати і як це може позначитися на великій політиці? Дмитро Онопченко, докладніше. У столиці Вірджинії, Річмонді, площа перед місцевим конгресом і прилеглі вулиці просто забиті людьми. За словами поліції, їх тисячі, за оцінками самих організаторів – десятки тисяч. І якщо буде треба, обіцяють вивести ще більше протестувальників. Багато хто у камуфляжній формі. В натовпі американські прапори і червоні кепки із гаслом Дональда Трампа про Америку, яка знову стане великою. Але протест не політичний і з виборами не пов'язаний. Власників зброї обурив намір місцевих законодавців серйозно обмежити їхні права. Нововведення три. Заборонити відкрите носіння зброї в публічних місцях. Влада визначатиме, куди можна прийти зі стволом, а куди ні. Обмеження на покупку зброї, не частіше одного разу на місяць, а ще приватний продаж патронів і амуніції оголошується поза законом. Я тут, щоб відстояти моє право, закріплене Конституцією. Є найважливіші принципи, на які не можуть зазіхати можновладці. Свобода – це частина того, що і зробило Америку великою. Мені не подобаються усі ці запропоновані закони. Вони неправильні. У нас є право на зброю. Ніхто з нас не стріляє в людей на вулицях. Зброя – це добре. Ми з нею все життя живемо. Багато людей і на акції зі своєю зброєю. У кого пістолет, у кого мисливський карабін, і власник
власники потужних снайперських гвинтівок. Злякавшись можливої стрілянини, губернатор штату оголосив в цей день надзвичайний стан. Частина мітингувальників на місцеві приїхали з Техасу, або ось як цей чоловік з Кароліни. Я приїхав підтримати наших сусідів. Вірджинія дуже важлива. Якщо тут зараз поступляться, то і по всій країні потім доведеться поступатися. І ми повинні боротися до останнього. У натовпі роздають наклейки «Зброя рятує життя». А основний меседж – у людей має бути право себе захистити. А нинішньому господарю Білого Дому все, що відбувається, на руку, кажуть соціологи. Адже у Сполучених Штатах зараз немає проблеми, здатної розділити країну більше, ніж збройне питання. І тому навіть ті, хто категорично проти другого терміну Трампа, починають замислюватися. Ну, може і дійсно у 2020-му за Трампа проголосувати, щоб зі зброєю в країні нічого не змінилося. Останні опитування громадської думки показують, у питанні ставлення до зброї країна розділена практично навпіл. Не робити нічого влада на місцях теж не може. Йдуть на обмеження. Реакція частини суспільства бурхлива і навіть жорстка. Оскільки серед тих, хто проти антизбройних нововведень, не лише традиційні прихильники Трампа, республіканці, а й частково люди із демократичними принципами і вподобаннями. Тому кожна нова спроба закрутити гайки лише посилює позиції нинішньої владної команди і додає нехай частку відсотка до рейтингу. Але восени навіть вони можуть виявитися вирішальними. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Уже четверо людей стали жертвами шторму «Глорія», який вирує на сході Іспанії. Через потужні зливи та заметілі в регіоні не працюють школи, перекрито рух транспорту на автошляхах та залізниці, скасовано кілька сотень авіарейсів. У Каталонії понад 220 тисяч людей постраждали від перебоїв з електропостачанням. Накоївши лиха в Іспанії, шторм посуду на південь Франції. У прикордонній зоні вже більше тисячі будинків залишилися без світла. Тим часом австралійці намагаються врятувати свій бізнес після нищівних пожеж на південному сході континенту. Які успіхи і хто допомагає підприємцям – дивіться далі. Австралійська долина Кенгуру простягається вздовж одноіменної річки в штаті Новий Південний Вельс. Ця мальовнича місцина нині межує з вигорілим лісом. Вона й сама дивом уникнула нищівного вогню минулого місяця. Та для власників малого бізнесу на території популярної серед туристів долини лісові пожежі були тільки початком більшого клопоту – врятувати свою справу після стихії. Тоді мали стрес, зараз маємо. Я людина не надто вразлива, але коли думаєш про те, як підтримати необхідний для повсякденного життя прибуток, берешся за голову. У кафе, яким володіє Монік, працює чимало місцевих. Багато з них постраждали унаслідок пожеж. Хтось зовсім втратив свій дім. Комусь потрібно суттєво відремонтувати житло. Треба жити теперішнім моментом і не втрачати віру, однак коли усвідомлюєш, що за минулий рік втратив половину прибутку, то починаєш рахувати, скільки людей у тебе працює і чи всі вони тобі потрібні. Зазвичай період після Дня подяки і аж до Нового року найбільш прибутковий для малого бізнесу. Однак кафе та крамниці в долині Кенгуру торік у цей час спорожніли через загрозливі лісові пожежі. Лише зараз, коли вогонь відступив, у долину та одноіменне село потроху повертаються туристи. Дуже важливо, щоб люди приїжджали і підтримували нашу громаду, тоді й бізнес зможе вижити. Без туристів настане занепад, тому зараз ми зосереджені на тому, щоб до нас повернули мандрівників. Рятувати малий бізнес не лише у долині Кенгуру, а й на всій спустошеній вогнем території, обіцяє уряд. Ми збільшуємо гранти з 15 тисяч австралійських доларів, виділених місцевою владою, до 50. Подані заявки від малого бізнесу уже розглядають на місцях. Після їх оцінювання гроші спрямують тим, чий бізнес зазнав шкоди від пожеж. Окрім того, постраждалі бізнесмени можуть узяти кредит за пільговою нульовою ставкою аж на 2 роки. Такі заходи допоможуть підтримати туристичну сферу Австралії, в якій задіяні кожен 13-й житель країни. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». І знову в Україну. Сам собі розетка. 14-річний винахідник із Дніпра створив пристрій, який заряджає телефон, коли його власник рухається. І це не єдина розробка юного інженера. Хлопець безупинно працює над новими ідеями. Як сам твердить, прагне створювати максимально дешеві пристрої. Що ще винайшов школяр, розкажуть мої колеги. Пожалуйста. Включаем. Напряжения нет.
Макар демонструє, як працює його винахід. Це пульсар, пристрій для зарядження смартфона. Працював над ним 2 місяці. Деталі знаходив на блошиних ринках і замовляв через інтернет. Старі прилади також стали у нагоді. На все про все витратив не більше як 200 гривень. Цей прибор створений для зарядки мобільних телефонів, во время ходьбы, бега, занятий спортом, ну і тому подобне. Також його можна використовувати в поході для виробітки електроенергії. Хлопець створив свій пульсар для шкільного конкурсу з енергоощадження. Класний керівник каже, давно помітили в Макара здібності до точних наук та найбільше до фізики. Уже починаючи з 7-8 класу, він більше уваги почав приділяти саме фізиці. А вже в 9 класі він винайшов такий пристрій, як енергонога. Наразі хлопець працює над новими ідеями. Це бездротова колонка та блоки живлення для паяльної станції. Создаю печатну плату для паяльної станції. Дорожки підправить, компоненти чуть-чуть подвинуть так, щоб вони друг другу не мішали. Усі свої прилади юний винахідник спершу ретельно промальовує у комп'ютерних програмах, потім все прораховує. Далі переходить до паяльних робіт. Із мікросхемами він на «ти». Макар зізнається, не все у нього виходить з першого разу, однак після поразок рук не опускає. Паяю плату для паяльної станції на жалах АКТ-12. Що-то виходить не особо хорошо. Юним винахідником пишаються і родичі, і вчителі, і однокласники. Я думаю, що таких учнів би побільше в школу. І ми перевернули весь світ, і Україна дійсно була передовою державою європейських стран. Макар переконаний, щоб стати винахідником, треба трохи кмітливості, фантазії і терпіння, а ще грошей, щоб пристрої не припадали пилом на полицях, а йшли у виробництво. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. І це всі повідомлення випуску, що ми маємо для вас. Але не забувайте, рівно о 20-й на вас чекає випуск подробиць. Не пропустіть його. А я прощаюся з вами до завтра, до 17 години 40 хвилин увечері. На все добре.